Осколкових та мінно-вибухових травм поменшало, натомість у рази зросла кількість ампутацій. Лікарі Дніпра фіксують все більше складних ушкоджень ніг у бійців з передової. Причина – протипіхотні міни. Ними окупанти просто засіяли українські землі. Поранених військових до медзакладів доправляють як зі сходу, так і з півдня. Дніпровські медики докладають максимум зусиль, аби повернути захисників до повноцінного життя. 30-річного Максима доправили до Дніпра з Бахмутського напрямку вночі. В нього тяжкі травми обох ніг. Пацієнт наступив на міну і травми тільки стоп, а тут мілкі поранення. Це тяжка травма з тяжкими наслідками. Одна п'ятка поломана – це тяжка травма, а у нього травмовані обидві ступні. Військовий отримав поранення, коли під щільним вогнем росіян евакуював постраждалого побратима. На щастя, їх обох витягли з-під вогню і вчасно доправили до медиків. Ми вже евакуювали його без ноги, і нас засікли. Ми йдемо, бах, міна зліва, справа, і нас обстрілюють, ми йдемо, несемо все одно. Я його заспокаю, успокоюся, він каже, болить. Кажу, все буде добре. Бігли, по стежі, метр 200 пробігаємо. Я чую, щось під ногою клацнуло і здорів. Я впав одразу. Я через метр сліду ще була, щоб то ще далі пройшов, зірвалася від друга. Максима лікарюють в травматологічному відділенні однієї з дніпровських лікарень. Травмованих привозять щодня, кажуть медики. Мінно-вибухових і осколкових поранень з початком активних наступальних дій поменшало. Водночас зросла кількість пацієнтів з ампутаціями. Але лікарі роблять усе, аби врятувати воїнам кінцівки. Якщо неможливо, проводять спеціальні операції, аби в майбутньому воїни не страждали від фантомного болю і могли користуватися протезами. Ми намагаємося зберегти якомога більше кінцівки. Ми завжди дивимося, щоб зберегти суглоб, щоб можна було, щоб свій шарнір був, а не механічний. Ми завжди намагаємося зробити культю таку, щоб вона швидко пристосовувалась до протезу і щоб можна було пацієнта поставити на ноги якомога швидше. Оборонці розповідають, українська земля на східному та південному напрямках всіяна ворожими мінами і розтяжками. Не вщухають і обстріли. Ніякого снарядного голоду в окупантів немає, тож вони буквально трощать все навкруги. Ми дві міни пустили, вони 70 по нам. Ми просто попали в окопи, так з головою понакривались. Снарядів дуже багато. Вони не жаліють, вони стріляють, куди бачать, по всьому. Неприцільно. За два дні вони десь по нам, де ми сиділи, мабуть, 1500 мін пустили. На Максима чекають тривале лікування і реабілітація, але він сподівається ходити на своїх двох. На Житомирщині на бійця чекають дружина і донечка. Богдані – лише місяць. Поки ж чоловік тримає зв'язок з побратимами і мріє лише про одне. Щоб війна скінчилася. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».